Представляти пана Віталія, я думаю, що не треба. Ми всі його знаємо, любимо, слухаємо, читаємо. Я можу сказати, що наша плідна співпраця Української мертвої школи – це для нас велике надбання. Ми дуже цінуємо і всіляко будемо заохочувати до подальшої такої співпраці. Ну і користуючись нагодою, я хочу привітати з Новим роком за юдейським календарем Шана Това У'Митука. Дякую. Щасливого року. Так, щасливого року і солодкого року. Так що, прошу. Оце, до речі, теж ці привітання теж є до певної міри дуже хорошою ілюстрацією до цієї розмови, яку ми маємо вести про ідентичність. Як вона глибоко взагалі вкорінюється в людині. Я не можу себе назвати релігійною людиною, яка святкує релігійні свята. І для мене свята юдейського календаря – це рівно такі ж, я б сказав, звичаєві свята, як і християнські чи мусульманські. Я прекрасно розумію, що кожна з цих свят пов'язана з певним літературним твором. Якісь з Торою, якісь з Новим Завітом, якісь з Кораном. Десь автори цих літературних творів створили образ Мойсея, десь образ Ісуса Христа і створили певну, так сказати, я б сказав, лінію вчинків, які мали пояснити їхні погляди на світоустрій. І так за днями народження, чи за вчинками, чи за битвами цих міфологічних персонажів ми фактично створюємо свій власний календар. Але разом із цим я маю вам сказати дуже важливу річ. Мені навіть ніколи з дитинства на думку не спадало, що Новий рік 1 січня. Для мене це просто певний, так мовити, як кажуть в релігійних єврейських календарях, кінець фінансового року. Коли потрібно, просто тому що я живу в такому світі, там, думати про податкові декларації, про якісь там зміни в розкладах, про відпустку, тому що переривається в християнських країнах телевізійний сезон. Якщо б я працював би десь в країні мусульманській, він би не переривався в інший час. Але для мене абсолютно очевидно, що рік починається зараз. В мене в голові зараз початок року. І так було завжди. Я навіть не розумію, чому рік має закінчуватися 31 грудня. По-перше, це алогічно абсолютно. Ви розумієте, що це ніякий не новий рік. Тому що новий рік – це закінчення сільськогосподарських робіт і початок нового сезону, нового життя. Нового циклу. Новий рік 1 січня не має ніякого відношення до початку року. Це просто певна інструментальна дата, вклінена в зиму. Тільки тому, що міфологічно було вирішено, що народження Ісуса пов'язано із груднем місяцем. Він не міг народитися наприкінці сільськогосподарських робіт, тому що він був з єврейської сім'ї. Тоді був інший цикл взагалі навіть народжень, можливостей народити, зачати і народити дитину. Цим не займалися під час жнив, умовно кажучи, чи в інші часи, якщо так подумати. Але це просто теж дуже важливий момент, який показує, як в людині все це глибоко. І як це не змінюється навіть з десятиріччями, сторіччями чи тисячоріччями, як в нашому національному випадку, проживання серед інших цивілізаційних кластерів. Ну, звісно, коли євреї жили серед слов'ян, то і Новий рік тут був у вересні, жовтні. От теж ідея Нового року у січні – це новомодна ідея, яка взагалі на цих теренах колишньої Російської імперії взагалі пов'язана з імператором Петром І. З його, знову-таки, намаганням створити європейську вітрину, не змінюючи саму імперію. І, звичайно, тоді в цій імперії Новий рік мав бути як в Європі, а кріпосництво як в Азії. Краще було б навпаки, звичайно. Мені було б легше, принаймні, з Новим роком. От. І це теж такий досить цікавий момент, про який ми теж маємо з вами пам'ятати, коли ми говоримо про такі речі. І коли ми говоримо про формування ідентичності і про своє саме конструювання ідентичності. З українською ідентичністю це теж дуже важливо, тому що нам досить часто здається, що це така природня річ, що кожен, навіть поза Україною, має усвідомлювати беззаперечність факту цієї української ідентичності. І ми дуже дивуємося, коли в інших країнах
Україну сприймають як продовження Росії, коли люди абсолютно серйозно, навіть неподалік від України, десь в Австрії чи в Німеччині можуть запитувати, що у вас там інша мова, що у вас там якась інша цивілізація. Ми маємо усвідомлювати, що для більшості людей навіть в Європі, які підтримують Україну під час війни, до останнього часу, я не певний, що це так сильно змінилося, Україна так чи інакше залишається просто бунтівною провінцією Російської імперії, просто такою частиною, яка хоче свободи і не хоче підкорятися тиску і диктату. Тому що, як ви розумієте, для звичайної людини питання міжнародного права, кордонів, воно другорядне, це важливо для політиків. А для звичайної людини важливо, хто бореться. Але з тієї точки зору якісь люди могли підтримувати боротьбу за незалежність Чечні, яка з точки зору міжнародного права невід'ємна частина Російської Федерації. А якісь люди могли підтримувати боротьбу Білгородської, Воронезької, Курської області, якщо вони там проголосили державу і говорили, що вони хочуть свого вільної Росії і не хочуть підкорятися Путіну. Або Далекого Сходу. І, до речі, я вам маю чітко сказати, що коли ці люди бачать наших з вами співвітчизників, які розмовляють російською мовою, які їм пояснюють, що немає ніякого значення, якою мовою говорити, що ми тут в Харкові все время или в Одесі так розмовляємо, що діло не в язикі, а просто на нас напав Путін, то вони переконуються в слушності своєї позиції. Ну, понятно, що це просто російська провінція, яка хоче відокремитися від Росії. Але якщо Росія візьме силу, що з цими людьми відбудеться? Ну, не буде нічого особливого. Вони будуть жити так само погано, як і інші росіяни. От тут важливий є поділ. І такі речі, неусвідомлені чужої ідентичності, де б вони не відбувалися. В Європі, на Близькому Сході, в Азії. Вони призводять до конфліктів, які просто неможливо зупинити. От знову таки, ми можемо взяти прекрасний приклад вирішення, так мовити, югославського питання після Другої світової війни. Засновник комуністичної Югославії Йосип Брос Тіто переконався у тому, що формула спільної держави сербів, хорватів і словенців, яка існувала до Другої світової війни, не працює не тільки тому, що серби і хорвати не сприймають один одного і готові боротися один з одним за територію. Тому що це було найменше зло. Серби і хорвати готові були боротися одним з одним, але не спростовували існування один одного. А найбільшим злом був той факт, що обидва народи сприймали мусульманське населення Боснії, яке жило між ними, як неіснуюче. Це населення готове було до боротьби просто за саме своє існування. І таким чином не залишало ніяких шансів нормального цементування такої держави. Так з'явилося окремо Боснія і Герцеговина, якої, як ви розумієте, на карті довоєнної Югославії не було. І з'явилися мусульмани як окремий ідентитет, що ось це для них є ціла республіка, в якій вони будуть чудово жити з сербами і хорватами. І ще одне питання полягало в тому, що територія сучасної Північної Македонії, після того, як вона була окупована Болгарією, виявилася найбільш ризикованою частиною з точки зору утримання і в складі Югославії, тому що населення цієї території абсолютно спокійно сприйняло болгарську ідентичність. І там навіть неможливо було організувати повстання проти загарбників, ба більше, болгарська комуністична партія виступала проти такого повстання. І говорили югославським комуністам, що не треба на цій території нічого влаштовувати. Ми тут самі будемо боротися з імперіалістами. І там було дуже багато різних подій. Аж до загибелі комуністичних лідерів за незрозумілих умов, так скажімо, там майбутнього соратника Тіта і першого керівника Югославської держави після її смерті Лазаря Колішевського, очільника майбутнього македонських комуністів, звинувачили в тому, що він організував загибель свого попередника на посаді керівника македонських комуністів Методі Шаторова за те, що той орієнтувався на болгарську компартію і на Комінтерн. І тоді
Тіто вирішив, що він, щоб запропонувати мешканцям цієї території альтернативу, скаже їм, так, ви не серби, тому що їх вважали до війни просто сербами, південними сербами. Але ви не болгари, ви македонці, окремі ідентитети. До речі, можна знайти в довоєнній історії чимало людей, які так вас сприймали. Так з'явилася ще одна ідентичність. Але проблема в тому, що ані серби, ані хорвати, живучи в цій державі, об'єднані, так в ці дві ідентичності і не вірили. Просто не вірили. Вони готові були погодитися з тим, що це існує, просто тому, що був диктатор, який їм казав, от ви хочете жити мирно і спокійно, і щоб не потрапити в халепу, от ви погодьтеся, що у нас є стільки народів. Серби, хорвати, мусульмани, македонці, словенці і чорногорці. Чорногорці теж викликали сумнів, але не такий, тому що в них була своя держава до всього цього і таке інше. І мені перший президент Північної Македонії Кіро Глігоров колись розповідав, як вони зібрали очільників колишніх Югославських республік, ще була Югославія, в Охриді. І він, і голова президії Боснії і Герцеговини Алій Ізетбегович запропонували президентам Сербії і Хорватії Слободану Мілошевичу і Франі Туджману створити таку модель, ну, умовно кажучи, асиметричної федерації, де можна було б якось жити, вирішити всі національні проблеми з м'яким якогось виходом республіки, що буде вихід республіки, то, щоб запобігти війні, яка вже тоді назрівала. І, в принципі, цьому плану тоді ще достатньо реалістичному, тому що був ще страх у всіх перед розпадом. І так рішуче про розпад думали тільки словенці, як в Радянському Союзі тільки мешканці Балтійських країн, завадило одне. Туджман і Мілошевич зустрілися і сказали, а навіщо Боснія в цьому всьому грає роль? Ну, Македонію, ну, хорошо. А от Боснія, це ж просто, це ж, тут живуть хорвати, тут живуть серби, яка різниця, якого нові розповідання? Давайте це поділимо. Ну і в результаті ця зустріч провалилася. Почалася потім війна між сербами і хорватами, потім війна за Боснію, потім все на світі. Від держави залишилося спогад спільний. Але насправді ось ця невіра в ідентичність була таким каменем наріжним, який фактично передбачав те, що буде такий конфлікт. Чи можна це віднести до нас? Можна. Ви маєте зрозуміти, що становлення народів колишньої Російської імперії, на відміну, скажімо, там, від народів сусідніх імперій, цієї ж Австро-Угорщини, не співпало з весною народів. Тому що тут не було реальних революційних процесів, які призвели до становлення сучасних націй в Європі. І ці нації, які почали з'являтися на просторі Російської імперії, вони почали з'являтися по суті під впливом тих механізмів, що вже люди, які тут були, бачили ось це національне становлення в інших частинах Європи, намагалися відповідати цьому дискурсу. Але, знову-таки, це не був дискурс, який охоплював великі маси населення, тому що там це був революційний дискурс, коли ти виходив з повстання, з революції, з війни, зрештою, кримської, єдиною нацією. А тут людей треба було переконувати в їхній власній ідентичності, ось цій корінній. Ви навіть собі не уявляєте, як це насправді запізнилося з усіма. Ну от є великий литовський художник і маляр Чорльоніс, який є символом литовської нації, литовської культури, взагалі усього литовського. Тільки питання в тому, що він був польськомовний і ідентифікував себе як поляк. Більшу частину свого життя писав польською мовою, його батьки були польськомовні. Все було польське. Все було навкруги польське. Ну там якісь люди в селах розмовляли якимось там діалектом, умовно кажучи, литовською мовою.
І це була перша генерація людей, от Черльоніс наприкінці свого короткого життя почав себе ідентифікувати як литовця. Після спілкування з одним з перших великих литовських поетів Майронісом, який себе литовцем усвідомив в Санкт-Петербурзі, здається, десь там. Тому що відірвався від цього польського грона. І ще був важливий момент, що Російська імперія в своїй вічній боротьбі з поляками намагалися знайти їм альтернативу і так дозволила створити ліцей в одному з провінційних литовських міст, в якому викладали литовською мовою. І це недовго продовжувалося, не більше десь 5 чи 10 років, але вистачило для того, щоб з'явилася та литовська інтелігенція, яка, звісно, і створила Литву як цивілізацію, яка заговорила литовською мовою на рівні інтелігенції, а не на рівні селянства. Рівно так, як на Галичині, на східній Галичині, Австро-Угорщина шукала альтернатив полякам тим самим в українцях, а не в литовцях. І тому не була проти українського становлення на культурному, мовному чи релігійному рівні. Або Російська імперія, яка фактично сприяла розвитку фінської цивілізації в Великому князівстві Фінляндському, де 90% людей були шведськомовними, а фінською розмовляли в селах. І коли я чую від людей, які зараз з України приїжджають до Гельсінки і кажуть, а чому ж це тут пам'ятник російському імператору? Ну як чому? Тому що, може, якщо б не було б імператора, не було б фіннів. Вони так би і залишалися з культурної і мовної точки зору просто якимсь, ну як би це сказати, таким самим рудиментом шведської цивілізації, як угро-фінські народи в Росії, є рудиментом російської. Марийці чи мордва. Вони ж не говорять рідною мовою майже і втрачають її кожного року, кожного десятиріччя. І нам здається, що це завжди були такі маргінальні групи населення. В той час, як мордовська держава в монгольський період опиралася монгольському вторгненню набагато більш агресивно і ефективно, ніж російське князівство. І на карті тодішній історичній виглядали набагато більш серйозним організмом, ніж якесь Володимиро-Суздальське князівство чи щось інше, що ми звикли ототожнювати з Північною Руссю. Але хто про це тепер згадує, коли ці народи давно стали просто частиною російських регіонів і російської державності? Навіть не в радянські, а ще й в імперські часи. От такою могла б бути доля фінів у Швеції. Якби не політика імперії спрямована на маргіналізацію шведського і на посилення фінського, для того, щоб Швеція не могла претендувати на відвойовану в неї територію. І таких прикладів можна навести мільйон. Але коли ми наводимо таких прикладів мільйон, ми маємо пам'ятати ще одну важливу річ. Що з українською ідентичністю в цей самий час існували набагато більше проблеми, ніж ось тим, про що я вам зараз розповів. І з цієї точки зору українську ідентичність можна, долю української ідентичності в 19 сторіччі можна порівняти з долею, скажімо, македонської ідентичності у 20-му. Тому що не зрозуміло, хто ви. Ви або серби, або болгари. Історії у вас немає. Це у вас є Охрид, велике місто, але цар Самуїл, він взагалі болгарський цар. Хто ви взагалі такі? Болгар? Ні, ви не болгари. Ну, якщо ви серби, чи вважаєте ви цих царів своїми? Не вважаєте. Хто ви такі? Ну і ви відразу виявляєтесь в якомусь такому спантеличеному стані. Македонці тричі за 20 сторіччя міняли прізвище. Від сербських, навіть четверо, бо від турецьких варіантів на сербські, від сербських на болгарські, від болгарських на македонські. Одні і ті ж люди мали 4 варіанти прізвища за життя. От я вам згадував про першого президента Македонії Кіро Глігорова. Він став Глігоровим в досить вже поважному віці. От. А до цього були всі інші варіації. Ну що ви дивуєте, що українці чи євреї не русифіковували прізвищ в Російській імперії? Русифіковували. Звідси інші абсолютно закінчення і таке інше. Ну, коротко кажучи, в чому була реальна проблема з українською ідентичністю і її
втіленням в життя. В тому, що в Російській імперії українці сприймалися як етнографічна група руського народу. А руський народ, він був складений з 3 груп етнічних. Великороси, малороси, білоруси. Значить, чи може бути українська ідентичність? Може бути, але це регіональна ідентичність однієї з груп російського народу. І так вважали на рівні інтелігенції, я маю на увазі російської. Тому Белінський і запитує Шевченка, навіщо ти пишеш на діалекті? І тому Жаботинський через багато десятиріч відповідав Белінському, що коли людина пише рідною, навіть говіркою, то вона пише від серця, коли вона пише привласненою мовою, то весь її літературний талант кудись випаровується. Ну, до речі, це теж легко побачити, коли порівняти українські і російські твори Шевченка. І побачити, що це просто різні письменники. От. І це був один момент. Цей момент розділявся і народом. Ви можете подивитися українських класиків, там, пам'ятаю, що не чуй Левицького. Є оповідання, де молода вчителька з Києва, причому вона україномовна, вона з простої сім'ї, їде вчити на село. На Васильківщину, я вибачаюся. Півгодини поїздки. Зараз. Ну, тоді було 2 години. Це все одно недалеко. Це не поїхати навіть під Полтаву. На цій Васильківщині вона помічає, що люди неграмотні, великоруською мовою не розмовляють. І в неї такі критерії. Вона каже, ось ця, значить, там грамотна дружина священника розмовляє великоруською мовою. А ця дружина діякона не розмовляє великоруською. Взагалі проста жінка, що це таке? Починає вчити дітей, вчить великоруською мовою, а потім їй кажуть, а навіщо ти їх вчиш цією мовою? Вони ж тільки рік ходять, щоб просто там вміти читати і писати. Ти їх навчи цією мовою, як вони тут в селі розмовляють, цей рік не мороч собі з ними голову. І вона починає вчити ось цією мовою, якою пише Нічуй Левицький. Ну, а якісь там діти, які вже хочуть скласти більш складні іспити, ну їх там небагато, ну вони вже, звичайно, вчаться літературною, по суті, мовою, великоруською. А це все просто гра в діалект. Як тільки цей діалект виходить за рамки чогось більшого, претендує на роль мови, його відразу забороняють. Ну, в селі там говоріть, але ж не друкувати, там, не ставити театральних вистав, нічого. Звідси всі ці Валуївські укази знамениті. Тобто, здайте своє місце. З білорусами ще гірше, тому що вони, якщо українці знаходяться в цій цивілізаційній суперечності з росіянами, то білоруси знаходяться відразу в цивілізаційній суперечності з росіянами, поляками і литовцями. Литовці – це не так для них загрозливо, але поляки рівно такий самий цивілізаційний, я б сказав, цивілізаційне навантаження, як росіяни. Тому багато хто з білорусів втікає в польську цивілізацію, щоб не бути частиною російської. Тим більше, що білоруси до приєднання їхніх земель до Російської імперії греко-католики. Їх перетворюють на православних, знищуючи їхню церкву так, як потім знищать у ГКЦ у Львові. І вони, щоб не стати православними, стають католиками, але більшість поляками перестають бути білорусами. Якщо вони ще взагалі себе усвідомлюють як білоруси. Це перша проблема ідентичності. Друга проблема ідентичності – історія присвоєна. Історія українського народу присвоєна іншим народом. З жодним іншим народом Російської імперії, окрім, там, скажімо, білорусів, чия історія теж там вплетена в історію російського народу, такого не відбувається. Тобто, якщо ти хочеш відтворити історію там литовського народу, ну так, це землі, вони зараз в складі Російської імперії, і навіть пам'ятник литовському князю, чи навіть 2 литовським князям стоїть на пам'ятнику тисячоліття Росії в Новгороді Великому. Але всі розуміють, що це не росіяни були. Що князь, я не знаю, Гедімінас, великий князь литовський, це
литовець, а не росіянин. А з київськими князями все просто. Це просто люди, які були попередниками Рюриковичева. Від Рюриковичів корона дісталася Романовим. Все йде. Це пряма лінія. Триєдиний народ, спільна держава і велика кількість істориків в Україні продовжують цієї версії дотримуватися до сьогоднішнього дня, хоча вона не відповідає реаліям. Хоча насправді російська держава створювалася на території Північної Русі в результаті колонізації з абсолютно іншим населенням, створювалася шляхом такого, я б сказав, симбіозу слов'янських колонізаторів з угрофінськими і тюркськими народами. І це набагато більш схоже на колонізацію Америки. Ми ж не вважаємо, що американці і англійці – це абсолютно одне і те ж. Хоча вони навіть однією мовою говорять. А тут все це немов би виглядає однаковим. І тому, коли починається ось це національне пробудження, воно відбувається не за рахунок істориків, тому що у істориків вже все вкрали. І їм дуже важко суперечити Карамзіну з ким? Соловйовим, так. І навіть коли вони суперечать, вони дуже часто йдуть в імперському дискурсі, як Драгоманов, скажімо. Ви можете подивитися, що Драгоманов говорить про стосунки України з Кримським ханством. Це імперський дискурс. І багато хто досі говорить, от подивіться, от Драгоманов вже чітко говорив, які наші стосунки. А це не наші стосунки, це російсько продиктовані стосунки українських земель з Кримом. І, можливо, десь польський історик це усвідомлює, але український вже ні. Навіть в 19 сторіччі, на початку 20-го. І залишається виключно, якщо хочете, літературний аргумент. От Тарас Шевченко, по суті, пробуджує українську націю шляхом апеляції до її такого природного мовного інстинкту. Тим більше, що тут 90% сільського населення в цій країні, і всі розмовляють з цією мовою, стидаючись її як сільської і неграмотної. І от коли з'являється постать масштабу Шевченка, у якоїсь частини населення великою пропадає сором. Тому що якщо нашою мовою можна так писати, так говорити, то чому маємо самі себе стидатися? Ну і плюс Шевченко перетворює саме український народ з народу державника, тому що він не може забрати державу у росіян, на народа повстанців. Що теж не відповідає історичному контексту. Так, звичайно, в історії українського народу, як в історії будь-якого народу, були повстання. Але це все одно, що у росіян залишити виключно Пугачова з Разіним і Болотніковим, а імперію з князями, царями і імператорами просто сказати, що це не їхнє, а, скажімо, німецьке. Ось є історія Німеччини з Катериною II. Це ж німецька цариця. А є наша російська історія. Ну, большевики так намагалися робити. Болотников, Пугачов, Разін, восстання, що це восстання українців, які хотіли польських панів победити. Декабристи, февральська революція, октябрьська революція, щастя наступило. Коли відмовилися, до речі, від цієї теорії, як ви думаєте? Що відбулося? Що російські більшовики, які вибудували абсолютно конкретну, таку, я б сказав, стройну концепцію історії після 17-го року, це, по суті, концепція Покровського, да, можна сказати, відмовилися від неї в певний момент. От прибрали всіх цих імператорів, як Шевченко перед цим їх прибрав київських князів. Що сталося? Що? Ні. Подія, так. Яка подія сталася, яка примусила повернутися до історії з усім, з імператорами, з Петром І, з... Друга світова війна, абсолютно точно. Це те, про що сказав колись російський художник-шовініст Ілля Глазунов, що коли почалася війна, товаришу Сталіну довелося забути про Клару Цеткін і Розу Люксембург. І звернутися до Бога, до Кутузова, до Суворова, навіть до Богдана Хмельницького. Тому що, якщо ти не звертаєшся до Богдана Хмельницького, виникає питання, чому Україна має бути під росіянами, а не під німцями. А як чому? Тому що у нас Богдан Хмельницький, він
об'єднав наші народи. Ми навіть його орденом нагороджуємо сміливих воїнів. Б'ємося ми здорово. Колем отчаянно, внуки Суворова, діти Чапаєва. От. Еклектика повна. Але якщо хочеш зберегти владу, то на все підеш. Це ж влада, ти ж потрібно у війні перемогти. І в цій ситуації, як ви розумієте, з одного боку національна ідентичність українців була пробуджена зусиллями діячів української культури. Я вважаю, що це просто подвиг. Тому що якщо ти народу, якому ти говориш, якому всі говорять, влада, школа і церква, яка стала давно російською, говорить, що ти частина іншого народу, і ти можеш цій владі, освіті і церкві протиставити виключно свій поетичний хист, то з цим всім людям, Шевченку, Лесі Українці, Лисенку, Котляревському з Галаком Артемовським. Можна просто золотий пам'ятник поставити, тому що досі не зрозуміло, як це взагалі відбувається. На які такі струни натискають, щоб це все працювало. І в цьому є великий такий експеримент неймовірний, на який, звичайно, ще й вплинули польські повстання, тому що українці були поруч з цими всіми подіями. І польські повстання теж сформували багато політичних концепцій майбутніх і для українців, і для литовців, і для євреїв. І насправді в світі є 3 країни, окрім Польщі, які вийшли з цих польських повстань з усіма їхніми недоліками, я би сказав, відчайдушністю. Україна, Литва і Ізраїль. І я не жартую. Тому що саме таке ставлення дозволяє людям йти до кінця. В умовах, коли інші готові зупинитися. Тому що польські повстання не передбачали зупинки, як ми знаємо. Аж до Варшавського повстання в часи Другої світової війни. І поляки завжди запитують, а чому ж це відбулося так, що ми всіх втратили? От тоді втратили еліту, от тоді, а інші європейські народи зупинялися. А може, якщо б ви не всіх втратили, ви взагалі загинули? Тому що це жахливі жертви кожен раз при кожному повстанні, але ви залишались поляками. Потім це буде переноситися на, якщо хочете, литовський ризик в Горбачовську перебудову, коли Литва виявилася єдиною з колишніх радянських республік, яка була готова просто оголосити незалежність в умовах, коли ніхто не думав, що Радянський Союз скоро зникне. Я вже не кажу про ізраїльські війни за незалежність, які є теж непоганим прикладом того, як можна жертвувати кількісно і якісно заради збереження держави і своєї присутності на території, яку ти вважаєш своєю історичною батьківщиною. І Україна. Ми зараз це бачимо. Це, по суті, дуже схоже таке відлуння оцих польських повстань і Майдани обидва. Особливо Майдан 13-14 років. І я це колись говорив у Варшаві, що замість того, щоб обговорювати, чому українці так себе непрактично поводять, почитайте історію Польщі і запитайте, коли ви взагалі в своїй національній історії поводили себе практично. Якщо знайдете хоч один випадок, не продовжимо дискусію. Просто один, чи просто хочу дізнатися один випадок польської практичності. Так іде ж не докір. Ваш цей романтизм, ваша готовність жертвувати заради романтичного образу сентименту такого і відзначає ваші вчинки. І я, до речі, вам маю сказати, що я помітив, що є такий польський образ, який саме в польській, українській, литовській і єврейській аудиторії сприймається однаково, а всі інші на це дивляться і говорять, Боже, який сентиментальний, солодкий образ. Я вам можу розповісти, бо я колись це розповідав. Це є така серія книжок про Польщу, яка досі видається в Варшаві. І там і епіграфом є рядки з твору польського поета Вінявського. Мені здається, що це зараз переведено Іваном Малковичем. І там це такий дійсно романтичний момент, коли поет і панна молода. І молода панна питає у поета, пане поет, а що ж це таке Польща? І він говорить,
Хай пані просуне собі руку під горжетку і прокладе собі руку до лівої груди. Що там б'ється? Серце, говорить панна. А то польська, власне. Абсолютно зрозумілий кожному українцю, єврею. І раціональний образ. Не треба більше нічого пояснювати. Не треба дивитися туди. Я вас переконую, що це не всюди працює. Якщо ви думаєте, що ви можете вийти в якійсь іншій аудиторії, в іншій країні і так сказати, і люди будуть на вас дивитися, як на людину з якогось 15-го сторіччя, яка кудись там прикатальпувалася. Тому що вони хочуть більш раціонального образу батьківщини, а не це. А ми починаємо схлипувати. І, до речі, я саме тому розумію українську ментальність, тому що я розумію, що українець буде в цей момент розчулений. Я не впевнений, що я так зможу працювати з французом чи з німцем. Може, з італійцем ще може, але не впевнений. Ну от, значить, створюється цей поетичний образ і образ народу-повстанця. І в момент розкладу Російської імперії цей образ спрацьовує. Українська Народна Республіка, якщо ви на неї подивитеся, виглядає прямо написаною Шевченком. З цією відчайдушністю, готовністю боротися анархією, інородческими і інорелігійними погромами. Все те, що є в гайдамаках, переноситься на реальний ґрунт. Тому що люди також розуміють собі повстання. І тому що це такий виплеск народного гніва народу, який звик себе сприймати поневолений усіма. Тому з одного боку є політична еліта. Сучасна і навіть європейська, яка там створює реальну республіку з реальною конституцією, першою в Європі створює єврейську автономію. Ви знаєте, що Українська Народна Республіка була першою державою з єврейською автономією в світі. А з іншого боку є народ, який йде громити при першій можливості, тому що розуміє, що пограбувати інородця більш безпечно, ніж громити сусіднє село, звідки прийдуться тобі, скажуть, як взагалі ти себе поводиш, а там вже не скажуть. І, звичайно, от більшовики, коли наступають на цю Українську Народну Республіку, вони теж використовують цей повстанський образ тільки з червоними прапорами. І виявляється, що для великої частини людей готовність прийняти цю декоративну Україну, в якій більшовики будуть йти з власним Шевченком, і армію, яких буде керувати син Михайла Коцюбинського, подумати тільки, так? Це варіант, який принаймні одних примусить бути нейтральними, якщо ми говоримо про українців, а інших, умовних росіян, чи єврейську бідноту, яка вже пережила погроми, буде примушувати вважати більшовиків як менше зло. Ну так, вони з одного боку говорять, що вони українські більшовики, але ж ми розуміємо, що все це понарошку. Так виглядає це для мешканця російськомовного чи зросійщеного міста. Але це ще не вся історія. Тому що навіть після того, як більшовикам вдається тут перемогти і створити цю декоративну Україну, вона не викликає у них впевненості. Після того, що відбулося, вони, і росіяни насамперед, українцям вже не довіряють. І от виникає питання, як сконструювати таку Україну, яка з одного боку буде якоюсь реальною передсторогою перед розквітом українського національного руху, тим більше він нікуди не дівся. Тут поруч Польща, Петлюра, Коновалець. І
українські інституції на Східній Галичині, і українські політичні партії, і українська церква. Це ж все через Збруч. А з іншого боку, себе убезпечити від повторення українського національного повстання. Ми маємо розуміти, що навіть на 1941 рік між окупацією України і вторгненням Гітлера пройшло тільки 20 років. Навіть генерація не змінилася. Людей, які ще пам'ятали, що більшовиків тут не було. І Сталін, як один з небагатьох в більшовицькій партії спеціалістів з національного руху, навіть після поразки у боротьбі за конструювання майбутнього радянського державотворення, а Сталін взагалі хотів, щоб Україна стала автономією в складі радянської Росії, зазнав поразки. Поразки, до речі, теж дякуючи позиції українських більшовиків, які не хотіли втрачати позиції, насамперед першого голови Раднаркому Радянської України, болгарського, румунського комуніста Християна Раковського, якому так сподобалося бути головою уряду суверенної держави, що він переконав Леніна, що краще, щоб був союз республік з єдиною компартією. І Сталіну це ніколи не подобалося. З точки зору державотворення Сталін багато що робить, зменшує якусь автономію цих союзних республік, їх можливість ухвалювати рішення, вигадує, окрім перших республік-фундаторів Радянського Союзу, ще певну кількість, викроює їх з території Радянської Росії, і так з'являється там 16 республік, 16 сестер в складі ЦРСР, зрештою, з яких більша частина – це колишня автономія Російської Федерації. І роль України і Білорусі і Закавказьких республік перед цим окупованих більшовиками як фундаторів Радянського Союзу розмивається в цьому, звичайно. Але найголовніше, що він робить, він конструює Україну, яка до цього була аграрною державою з переважною кількістю україномовного і україноцентричного населення в селах із російщеними містами, як країну, в якій сільськогосподарська велика частина сусідить з індустріальним басейном. З русифікованим індустріальним басейном. І для того, щоб це вже було точно, організовує Голодомор, який призводить, по-перше, до маргіналізації українського села, просто тому що люди стають генетично переляканими, якщо хочете. І це зламує волю до опору. А з іншого боку, заселяє очищені від українців, від українських, очищені від українських селян землі переселенцями в індустріальний басейн. Ви прекрасно знаєте, як виглядає зараз Донецька область, і ви розумієте, що до 30-х років ХХ століття вона так не виглядала. Що там були села, що там були не тільки шахти, що там була абсолютно інша цивілізація. Приблизно така, як на Луганщині, яка не була повністю, скажімо так, урбанізованою. Ну і тому, до речі, на Донеччині могли з'являтися люди з таким почуттям до України, як Володимир Сосюр. В ті часи. Часи до Голодомору. Ну от, і це другий крок по розмиванню української ідентичності як такої. І от у нас є сільськогосподарська частина, і незважаючи на всі хвилі показової українізації, ясно, що бути україномовним соромно, бо це бути селянином. Зросійщені міста, якщо ви хочете зробити крок до цивілізації, ви маєте говорити по-чоловічески. І індустріальний басейн. Якщо ви подивитеся на карту голосування вже в незалежній Україні, ви побачите, що все це працює. Працювало. Працювало до, я б сказав, 14-го року. З 14-го року вже майже не працює, в 19-му році вже взагалі не працювало, але це довгий період. Ну і головна геополітична помилка. Це 39-й рік, це приєднання Східної Галичини, Буковини і Закарпаття.
в 45-му році. Закарпаття це не так вирішально, бо Закарпаття це чисто геополітична забаганка Сталіна, от якому хотілося перейти своєю армією через Карпати. Я думаю, що це те, чого і Путіну зараз хочеться. Бо це логічно. З точки зору гегемонії в Європі. Але вийшло так, що в 1945 році до цієї російської України, в якій завжди було сприйняття українців як частини великоруського, руського народу, як молодшого брата українців, що хочете. Або старшого, немає значення. Головне, що брати, головне, що частини. Переєднується частина України, де ніколи не було цієї історичної концепції. Де українці були українці, може там русини, українці, але вони з росіянами ніколи не мали в своїй голові нічого національного спільного. І їх ніколи не українізували, і навіть не полонізували особливо. Тобто, звичайно, були українці, які робили вибір на користь присутності в польському середовищі, займали навіть там високі посади, ставали міністрами і бургомістрами, але це був їхній особистий вибір, просто якщо вони там... Тим більше, як правило, це відбувалося, коли ці українці зі Східної Галичини переїжджали на Захід. І десь там в Кракові могли робити такі вже кар'єрні успіхи в іншому середовищі, де українців було набагато менше. Тут можна багато про це думати, про українсько-польські симбіози і антисимбіози, але це просто інший процес. І ось фактично, ось це упокорене, упосліджене з точки зору більшовиків українство отримує цю ін'єкцію чужої свободи. Українці Східної Галичини зустрічаються з українцями Великої України в єдиному державному об'єднанні вперше з часів Галицько-Волинської Росії. Тобто вони не зустрічаються в середньовіччі практично, ну, там Галичина з Волинню зустрічається. Потім Волинь стає частиною Московської держави. Але тут зустрічаються. Тобто, з одного боку, комуністи розуміють, що це дуже небезпечно. Дуже. Вони намагаються там заселити Львів переселенцями з Росії, зі Сходу. Вони не довіряють місцевим мешканцям. До речі, як ви вважаєте, якого року першим секретарем Львівського обкому партії став вихідець з Східної Галичини? 79-му. Я думаю, взагалі не став. Взагалі не став. Взагалі не став. Останній перший секретар Львівського обкому партії працював у Львівській області. Він був вихідцем зі Сходу України, але працював у Львівській області. Але довірити йому керувати цією областю людині, яка була взагалі народжена у Львові, навіть з період 45-го року по 91-й не було відваги ні у кого, навіть у Горбачова. А, до речі, а коли, на вашу думку, це теж хороший приклад довіри і недовіри. Коли вперше очолив Комуністичну партію України, етнічний українець, як ви думаєте? Після незалежності. Ні. Ще Ні. А раніше? Раніше. Ні. Ну, перший секретар ЦК Компартії України – українець. Коли це сталося? Це Кириченко, 57 рік. Угу. Кириченко, 57 рік. А, Кириченко. Але це означає, що 1918 року по 1957, з моменту створення більшовицької партії в Україні, і до 1957 року керувати більшовицькою цією партійною організацією могли хто завгодно. Поляки, німці, євреї, росіяни, тільки не українці. Краще, щоб не вихідці з України. Лазар Мойсеївич Каганович, як не дивно, який народився тут, в Кагановичах, десь тут, чомусь такому, якось це називалося так. Так, Схоже, так. Він вже вважався якоюсь не дуже безпечною постаттю, бо був звідси. І ходив у вишиванці. Що викликало питання: Лазар Мойсеївич, ти точно наш чек? Ілі все-таки їх? От. Хрущов, да, ну Хрущов був не звідси, він був з Курської губернії. Він намагався бути своїм, але все одно йому довіряли більше, тому що Хрущов – це був перший секретар Московського обкому партії, якого послали керувати Центральним комітетом більшовиків України. Але було своє політбюро. Було своє політбюро, так.
Ну теж не завжди. Було то політбюро, то бюро, то президія ЦК. Воно було все по-різному теж. От. Це правда, що воно було. І знову таки, це зусилля Раковського, який хотів певний час керівником України ж був не перший секретар ЦК партії, а голова уряду. Але коли голова уряду був керівником України, це теж не був етнічний українець. Етнічні українці стали очолювати уряд вже тоді, коли посада голови уряду стала другорядною. Тоді з'явилися українці на чолі радянського уряду. Просто це от теж треба усвідомлювати. Значить, ми прийшли з вами до незалежності в стані такого очевидного конфлікту ідентичності. Ви тепер це маєте зрозуміти, коли ми провели цей дуже короткий історичний екскурс, він може бути довшим. І я колись серіями ці лекції читав, хоча я не вважаю себе істориком, просто щоб пояснити, наскільки це все болісно. Розумієте? І сполучити ці ідентичності в єдину. Ще й тоді, коли, розумієте, коли кожен вважає свою ідентичність єдино правильною, це дуже важко. Тому що, умовно кажучи, ви візьмете якусь Латвію, ну там є латиші, є росіяни. Ну, росіяни не сумніваються, що він росіянин. Латиш не сумнівається, що він латиш. Росіянин не буде говорити латишу. Ти маєш бути правильним латишом. Говорити російською мовою. Ні, це для нього латиш. Ну, звичайно, краще, що він говорить російською мовою, але це все одно латиш, представник іншого народу. І латиш може бажати, щоб росіянин заговорив державною мовою, але він все одно не буде вважати його етнічно латишем. Це просто представник національної меншини, який частина нашої політичної нації. І тому говорить латиською, живе тут, не говорить латиською, не хоче бути частиною нашої політичної нації тощо. Тобто тут немає великих проблем. Це дуже, до речі, схоже на єврейські проблеми з ідентичністю, де всі нібито євреї, але між, умовно кажучи, релігійними і нерелігійними євреями, чи євреями з реформаторського юдаїзму, і євреями з ортодоксального юдаїзму і з хасидами, між ними провалля цивілізаційне, ну справжнє, це ж теж треба усвідомити. В будь-який момент воно починається. Рабі Нахман, якого зараз відвідують хасиди в Умані, він один раз майже не помер від голоду, тому що він поїхав в паломництво в Святу Землю. І сів на корабль і посварився з євреями Ашкеназі, які там були. І вони не хотіли його допускати до свого столу. Молитви, напевно, теж. Не міг їсти він там. Але там була велика група євреїв-сефардів, яка йому сказала, будь ласка, моліться з нами, їжте з нами. Що зробив Рабі Нахман? Він був впевнений, що в них правильний ніж. Ніхто не міг сказати йому, наскільки в них кошерний ніж. Про їжу він навіть не думав вже. Але ніж. Ну і він пив собі морську воду весь час, поки не доїхав. Хоча там було повністю все. Тобто, якщо накрито релігійними, побожними євреями-паломниками, просто сефардами. Що залишається? Тільки померти. І ці, що ви розуміли, що ці розбіжності залишаються там на рівні Ізраїля на сьогоднішнього дня. Так, може бути єдність перед небезпекою знищення, як вона у нас, до речі, тут зараз спостерігається. Але ця різниця ідентичності, вона є. Отже, з яким ми вийшли результатом? Перший результат – це те, що була ідентичність у людей, які вважали себе українцями, але вважали, що українці – це частина руського міра. І, до речі, ви бачили останнє інтерв'ю Ярослава Грицака, в якому він... Критику теж читав. Так, якому він говорить, що, в принципі, цей російський світ існує, от як православний. Тобто ось це воно, я б сказав, ось ці, як би це сказати, і ось ці останні думки про цей спільний цивілізаційний світ. Для мене він не існує, хоча я не українець, а для Ярослава існує, хоча він українець, ще й галичанин. Дивно. От. Українці, які вважали себе просто звичайними класичними українцями. От українці – самостійна європейська нація, росіяни – просто сусіди. Хороші чи погані – це вже кожен по-своєму вирішив, але це сусіди, інший народ. Як поляки чи болгари.
Таких людей більше на Заході, менше в центрі, але вони і в центрі завжди були. Менше на Сході. Ця ідентичність українсько-російського миру, так званого, вона більше на Сході і Півдні, менше в центрі. Ну і між всіми цими двома ідентичностями, які ніколи не були самі по собі більшістю, там по 30% кожної, якщо дивитися електоральні результати, величезна кількість людей, які ніяк не визначаються. Яких в білоруських умовах називають тутейші. Ми говоримо, яка різниця, а це тутейші. Хто ви такі взагалі? Хто ви взагалі за походження? Ми тутейші, ну ми тут живемо. Ну і що? У нас тут сало є, свинка є. Нет, уже сало и свинка. Наверное, у нас свинка есть и сало есть. Какая разница? Була би свинка. І таким чином, враховуючи те, що, і це, до речі, успіх Російської імперії, вона велику кількість людей, от, щоб ви зрозуміли, деукраїнізувала за ці сторіччя після Переяслава, але не зрусифікувала повністю. І вони виявилися в ніде. І тому, як це виглядає на практиці? Сама підтримка незалежності має яскраво виражений економічний характер. Українці, які вважають себе українцями, думають, Боже, нарешті наша держава. Але їх там 25-30%. Це електорат умовного руху і Чорновола. Меншість в Верховній Раді. Більшість людей виходить з ідеї одна дитина в сім'ї краще, ніж 10. Вона буде багатшою. Щас заживем. І так всі голосують за цю незалежність. В грудні 91-го року націонал-демократи кажуть, от, вони зрозуміли. Ні, це Леонід Макарович зрозумів. Як працювати з цими людьми? Починається процес українізації. Як в Україні, так, до речі, і в Білорусі. Тому що при владі, по суті, ідеологи, що там ідеологи, там інтелігенція, типу там Шушкевича і Гріба, така партійна інтелігенція. І Росія це бачить. А найголовніше, що економічні проблеми загострюються. І починається пошук, як з суспільством, так і Москвою, людей, які зупинять цей процес національного відродження. Вони знаходяться обидва в обох республіках. Просто в Україні це має менш виражений ефект, ніж в Білорусі. Чому? Тому що в Білорусі немає суспільного опору дебілорусизації, йому нема куди звідки взятися. А в Україні він є у вигляді Заходу і центру. І тому будь-яка влада, а влада хоче збагачуватися, вона хоче дружити з Росією, вона хоче збагачуватися, але вона хоче і залишатися. Вона змушена, принаймні, зберігати статус-кво в процесі українізації, не заважати йому. Не підганяти, але й не заважати. І це фактично в результаті тільки посилює конфлікт ідентичності, тому що українці з українським поглядом на світ можуть себе реалізовувати, але ті українці, які вважають, що Україна і Росія – це щось близьке і єдине ціле, говорять, що настоящая Україна – це от в Харкові. А что, если мы заговорим по-украински, нас полюбят эти бандеровцы на Галичине? Чем должны? Мы и есть українці, такі вони. Ось в чому різниця між Україною, там, Латвією чи Литвою. Ті люди, які по суті ментально не є українцями, впевнені, що вони українці і є. Ну і зрештою, ми доходимо до 2004 року, коли електоральна карта не просто демонструє цей конфлікт, але він ще й загострений російськими зусиллями. Коли Росія вирішує, що потрібно загострювати цей конфлікт, щоб показати більшість Росії проросійських сил. В 2004 році це не вдається, дякуючи Майдану. В 2010 році вдається, тому що Янукович фактично був електоральний реванш. І стає зрозумілим, теж важлива річ, що, умовно кажучи, люди, які є представниками класичної української ідентичності, можуть перемагати внаслідок повстань, але можуть потім зазнавати електоральних поразок, якщо влада, яка з'являється після повстань, не вирішує економічних проблем. Або можна нав'язати суспільству думку, що вона не вирішує економічних чи якихось інших проблем. І так починається ця карусель. Повстання
український національний кандидат, люди розчаровуються, хочуть сильного господарника, Янукович, повстання, український національний кандидат, навіть це перемога українських національних кандидатів на виборах в парламент, не закінчується війна. Давайте оберемо когось, хто є або сильним господарником, або простою людиною, і він вирішить проблему. От ми тепер починається велика війна. Ось ми зараз в цій точці. Тепер виникає питання, а що далі? Це ж найцікавіше. Ми не знаємо, як у нас змістився цей фактор ідентичності. І яку він роль зіграє в майбутньому. Тому що, знову-таки, з владою відбулося те, що завжди відбувається з українською владою. Вона стала україноцентричною, україномовною. Президент, який говорив російською мовою, як пам'ятаєте, в перший період свого перебування при владі не менше, ніж українською, більше російської мови не згадує. От. Так було з усіма і з Кучмою. І навіть з Януковичем, хоча Янукович був перший, хто намагався кинути виклик цьому, але ж він програв політично. Але що буде далі? Ми не можемо зараз відповісти на це питання, тому що ми не знаємо, коли закінчиться війна. Це найголовніше питання. Коли реально це все може закінчитися? Скільки населення буде, в яких регіонах? Як переселення людей буде впливати на ідентичність, тобто хто кого буде розмивати? Українська ідентичність, ідентичність переселенців зі Сходу і Півдня, які будуть жити на Заході, і в центрі, чи навпаки? Ви ж бачите зараз, скільки розмов? Ой, вже все Львів розмовляє російською мовою, Тернопіль розмовляє російською мовою. Дійсно, це правда, я під час війни вперше на вулицях Тернополя почув російську мову, оскільки я не жив і ніколи не чув. У Львові чув, звичайно. У Франківську, Тернополі ніколи не чув. Тепер я приїжджаю в Тернополі так, як всюди. Теж цікаво. Тому що там, можна сказати, була така ситуація, коли саме суспільство якось цього не сприймало. Це не сприймалося якось на рівні існування громади, що у нас тут. Звичайно, там вдома розмовляйте, як хочете, але у нас тут публічна мова українська. Але ясно, що люди, які тільки приїхали з Краматорська, мовно кажучи, чи з Харкова, вони не почнуть відразу говорити українською, але питання в тому, що буде там через 5, через 10 років, то ж теж я не знаю. Окрім того, ви ж бачите, що відбувається. Ми бачимо, що величезна кількість молодих людей розмовляє російською мовою. І батьки розмовляють з дітьми російською мовою. І коли я чую, ой, це буде еволюція, вони всі перейдуть на українську, не перейдуть. Не перейдуть. Для цього потрібні державні і суспільні зусилля. Ми весь час живемо, і це дуже українська традиція, в світі, де все вирішується само собою. І ми говоримо, слухайте, євреї відродили іврит, який там взагалі був мовою молитв, а став мовою суспільства. І все, і чого ми не можемо. А як відродили іврит, я б хотів би запитати? Через насильство, в тому числі. Палили, Змушуючи продається на ідиш. Чому тільки на їдише? Та на всьому. На всьому. На латино, на ідиш. Була без всякого Ізраїлю. В 20-ті роки це називалося армія івриту. 3 загони. Перший загін пропагує іврит, ходить і роздає словнички і листівки. Ось, будь ласка, розмовляйте на івриті. Це те, чим хотіли б займатися. Будь ласка, розмовляйте на івриті. Іврит – така чудова мова. Ми, євреї, маємо розмовляти на івриті. Ура і ура. Другий загін ходить по вулицях, підходить до кожного, хто розмовляє іншою мовою, говорить, припиніть, ви тут знаходитеся в Тель-Авіві, це нове єврейське місто, тут розмовляють на івриті, не хочете, будете платити штраф. Бо ми добилися від англійської адміністрації, що це мова єврейської громади. Хто не хоче, той не член єврейської громади, не може тут бути, ми вас відводимо, будете платити штраф. Англійська, арабська або іврит. Ви яку мову знаєте? Польську? Платіть штраф. Можна англійською, арабською. Ви будете арабську вчити? Вчіть іврит. Платіть гроші. Є знаменита історія, як класик літератури на івриті Хаїм Наган Бялік, який приїхав тут з Російської імперії, з кимось стояв на вулиці.
і розмовляв або їдиш, або польською, або російською швидше, бо з Одеси. Да? Ну, в ізраїльській традиції вважається, що він говорив на їдиш, але я думаю, що він російською говорив, тому що в Одесі багато людей на їдиш не говорило. Ну, вони його відвели і оштрафували. А він як Пушкін, Ну, да. по суті. Але всі схожі на українське. Ну, так. Ну, я маю на увазі по значенню для як Пушкін чи Шевченка, це такий засновник сучасної єврейської поезії. Платив гроші, бо не говорив на єврейці на вулиці. І третя група, третій загін, приходили на всі заходи, театральні вистави, мітинги, конференції і зривали їх, якщо вони були не на єврейці. Приходили до театрів, які вели вистави на ідиш, і там просто вставали і кричали: говоріть на єврейці, припиніть цю виставу. Геть з залу. Ну і книжки, газети палили. Так, газети на їдиш палили, все знищували. Реакції, ну ужасно. Ну, у нас зараз такий наочний приклад Києво-Могилянська академія. Ну це ж одна академія. Ну, одна, але якщо російська мова в стінах, Да, але вони потім виходять. і- другий раз приймали виключення, Па- незалежно. Ви, здається, не розумієте. Це вирішують. Це хто ці люди, які це вирішують? Викладачі? А хто, по-вашому, були люди, які були в цій армії євриту? Це були студенти Техніону в Тель-Авіві. Технічного університету. Студенти, а не викладачі. Викладачі це не вирішать, це мають бути самі студенти. Але ж те, що я вам кажу, реакційно, жахливо, знищує єдність українців і взагалі майже антидемократичні ідеї. Я навіть до цього не закликаю, я вам просто розповідаю. Як євреї, дідусі і бабусі, якого розмовляли на їдиші, вже ніхто ніде не розмовляє. Тепер І шкодують. тепер шкодують, тепер в Ізраїлі думають, треба якось це відродити. Так легко це все відродити, коли у вас вже державна мова не має ніяких проблем. Тому я ще раз кажу, для мене все це майбутнє, воно оповите абсолютною невідомістю. Єдине, що я маю сказати з точки зору свого переконання, я впевнений, що сенс української держави у збереженні української ідентичності. І не як ідентичності меншості, а як ідентичності більшості. Тому що якщо ми будемо вважати, що все це, те, що з нами відбувалося і відбувається сьогодні, виключно заради території, що ми просто хочемо, щоб між нами і росіянами ось тут проходив кордон. Міжнародно визнаний кордон, накреслений рукою Йосипа Вісаріоновича Сталіна. Ну хто цей кордон накреслив? Сталін. Так, щоб накреслив спеціально, щоб України не було. Наша задача, навіть якщо ми хочемо цього кордону, щоб Україна була. Не продовження Росії. Я розмовляв нещодавно з одним західним журналістом, який народився в Росії, зараз працює в провідному західному виданню. І він мене запитав, а чи може Україна існувати не як антиросія? Я кажу, а що таке антиросія? Зрозуміло, що для нього антиросія – це коли вона україномовна. Тому що Україна справжня, з його точки зору, має бути двомовною. От. Має бути двомовною, двокультурною, дуже все сильно проросло, як в Англії і Шотландії. І це сприйняття російського імперського духу. Що навіть якщо Україну дозволяє якийсь російський ліберал, вона має бути, українці мають просто бути там забавним недорозумінням. Яким чином нам створити умови для того, щоб українська мова не сприймалася як другорядна? Щоб ми розуміли, що українська культура не є другорядною по відношенню до російської. Цей комплекс досі залишається. Люди готові відмовитися від російської культури, але все одно роблять це із внутрішнім жалем, тому що теж просто ти відмовляєшся від російської культури на знак протесту, розуміючи, що це вона велика. А твоя культура другосортна. І поки українці в своїй голові це не переможуть, по-перше, тому що це неправда.
Зрештою, російська культура – це культура народу, який почав розвивати ось цю, я б сказав, сучасну культурну традицію вже тоді, коли вона в усіх інших європейських народів давно була. Я вибачаюся, з моєї точки зору взагалі не буває першорядних і другорядних культур. Я вам чесно кажу. Я вважаю, що полінезійська культура нічим не поступається британські чи французькі з точки зору внутрішнього наповнення. Якщо прийдете в якийсь музей культур народів Полінезії десь в Парижі, ви це побачите, ви зможете відчути власну якусь віддачу, коли ви бачите якісь там чужі культурні надбання. Так, воно по-різному розвивається в різні епохи, але народи, вони однакові. Але в будь-якому разі якісь народи розвиваються раніше з точки зору надбання релігійних, культурних і інших цінностей, що не врятовує їх від якихось помилок у сучасності. Це я, як єврей, точно можу сказати, і вам будь-який вірменин це скаже. Ми дуже давні народи. Всі наші ці цінності створені тоді, коли сучасних народів взагалі Європи і Азії ще, в Азії були, але в Європі не були, і що? Ми все одно залишаємося такими, як всі інші народи, з точки зору своєї поведінки в 21 чи 20 сторіччі. Але в будь-якому разі, коли росіяни почали створювати культуру, яку вони потім оголосили великою, вже у всіх все було, розумієте? Вже був Рабле, і вже був Данте, і вже був Бетховен, Бах. Так, це просто далися в знаки на розвитку російської культури. Якщо ти читаєш «Братів Грим», ти можеш створити казку про цю стару, яка сидить біля цього розбитого корита. Це казка «Братів Грим». Казка про цього попа і балду – це теж якась, я не пам'ятаю, німецька чи польська казка. Пушкін багато читав, багато інтерпретував. В цьому немає нічого поганого. Просто вважати, що якщо ви позбуваєтеся Пушкіна, ви позбуваєтеся чогось оригінального. Ні. Ви позбуваєтеся талановитої інтерпретації чужих культур. І, звичайно, коли ви росіянин, людину, якій, скажімо так, російська мова – це внутрішній стрій, то коли ви читаєте Пушкіна, ви відчуваєте абсолютно інші емоції, ніж коли у вас російська мова надбана чи вивчена. Це правда. Але це внутрішнє, я би сказав, відчуття власної території. Я думаю, що росіянин, який дивиться на якусь картину Левітана над вічним спокоєм, відчуває абсолютно інші емоції, ніж людина з якогось іншого походження, тому що для нього це не живопис, а якесь внутрішнє сприйняття його власної країни. Просто наша країна, вона інакше виглядає. У нас інакше світло падає, інші пейзажі, все інше. Тому це завжди проблема, що коли ти хочеш інше сприйняти як своє, щоб вважатися першосортним. Розумієте? І оскільки, я вам чесно скажу, що в мене ніколи так в житті не було, чомусь. Може це виховання, може це внутрішнє сприйняття. То для мене це розставання з цією культурною російською традицією не є якоюсь проблемою, тому що я з нею не розлучаюся. Я просто ніколи не вважав її власною. Я з дитинства, я читав єврейських письменників, я бачив, що вони пишуть про те, що я бачив у власній сім'ї. У власному житті. Я читав українських письменників, я бачив, що вони про ту Україну, в якій я живу, і про тих людей, які знаходяться поруч зі мною. Потім я читав, умовно кажучи, «Війну і мир» Толстого. Чи «Підлітка» Достоєвського. Прекрасні художні твори, але я таких людей ніколи не бачив. Ані складних умовних аристократів, їх взагалі давно вже немає, ані простих. Потім я приїхав до Росії, і я цих людей побачив, особливо героїв Достоєвського. Просто побачив велику кількість. З різних романів. Але вони для цього не стали для мене своїми, як не стають для мене своїми герої Томаса Мана чи, я не знаю, Кадзіо Сігуро. Це просто, мені цікаві ці люди, цікаві ці характери, але це просто не про мене. І це ж не тільки літератури стосується, це стосується музики. Я не вірю, що
українець може слухати російську народну музику і сприйняти її як свою. Тому що це абсолютно інший мелос. Так, коли ми живемо поруч з якимсь народом, поруч в одному симбіозі культурному, дуже часто ми можемо сприйняти його мелодію як власну. Поляки і українці плачуть під єврейські мелодії. Польські євреї плачуть під «Гей, соколи». Я це бачу власними очима. В мене таке ж сприйняття українського мелосу, хоча в мене рівно таке ж середньоземноморського, якого українців немає. І я завжди, коли я зі своїми українськими друзями, я бачу, що моє сприйняття середньоземноморської музики в них не викликає здивування, тому що вони не бачать, що ми на українське реагуємо дуже схоже, а отут починається відразу абсолютно інше сприйняття самого цього моменту, сприйняття звуку, тому що це як якась генетика до певної міри. Але ось є російська музика, але вона інша. Значить, якщо ви говорите, що вона ваша, це тому, що ви хочете кудись втекти від самих себе, щоб стати представниками повноцінної цивілізації. І це проблема, наступна проблема, яка теж є. Що буде, якщо у нас велика кількість людей буде продовжувати говорити російською мовою, але вважати чужою російську культуру? Ось як ми будемо жити в такій культурній шизофренії? Ну реально, от у вас російська культура, російська мова. Ви розмовляєте російською, що ви читаєте і що ви дивитесь. А коли ви бачите якийсь там російський продукт, ви його не хочете споживати. А український теж. От що буде далі? Це, до речі, серйозне питання. Ну, власної російської культури, от власної, у нас насправді немає, тому що вся наша російськомовна культура, навіть культура там талановитих поетів, таких як Херсонський, чи Кабанов, чи Галіна, культура якихось там, навіть там естрадних співаків, одні з яких повністю вже перейшли на українську мову, а інші там поїхали до Росії. Воно все одно було розраховано на те, що в тебе велика російськомовна аудиторія. От зараз це хто? Хто ці люди, які будуть споживати твій культурний продукт? Російськомовний. І це для мене велике питання. Тому що навіть якщо ти якийсь російський письменник, чи поет, чи журналіст, який знаходиться в Україні, пише російською мовою, ти вже не цікавий росіянам. Тому що ти говориш якісь речі, які їм просто неприємні. От ви знаєте, що в мене є паралельний російськомовний канал в YouTube, який я, в принципі, роблю для пострадянського простору. Я чітко завжди кажу, що я його роблю для пострадянського простору, для колишніх радянських республік, для людей, які знаходяться за кордоном, які там знають російську мову, там, як в Сполучених Штатах і в Ізраїлі. І просто я хочу, щоб була якась альтернатива, ідеологічна, і просто щоб говорити реальні факти, а не залишати їх в полоні російської пропаганди. Як ви думаєте, скільки в мене відсотків саме глядачів самої Росії? От скільки? 10. О, ви 6. 6. Ізраїль, США, Європа. Ні, ну там є там 30-35% українців. Ну ми їх не рахуємо, тому що це можуть бути ті люди, які просто дивляться мій український канал, їм цікаво, що я говорю на цьому. Але ж все ж таки там далі йде. Я думав, що там буде 60%, умовно кажучи, росіян. Їм не цікаво. Вони це не сприймають. Тому що для того, щоб вони тебе сприймали, треба розмовляти з ними. Говорити з ними як жертвами. Так, звичайно. Причому, знову-таки, з цих 6%, 80% звідки? Як ви вважаєте? З Москви, ну, звичайно. Можливо, це якісь ваші знайомі, якісь... Ну, перестаньте, в мене немає стільки знайомих. 6% – це одно багато. Ні, ну слухайте, Москва, в мене, звичайно, є люди, які читали мене в Москві з кінця 80-х, початку 90-х років, які знають моє ім'я саме як людина, яка писала в провідних російських виданнях, яким я можу бути цікавий саме тому, що вони мене читали в независимій газеті чи слухали на Радіо Свобода. Але в Москві завжди була ліберальна частина публіки, якої фактично немає в провінції в такій кількості, на жаль.
І це теж проблема, що навіть якщо ти знаходиш російську аудиторію, ти навіть в Петербурзі її вже знайти не можеш. Ну і є, до речі, якась кількість людей, які мене дивляться, тому що вони представники народів Росії. І це теж реальність. Тому що вони можуть сприймати реальність рівно моїми очима, ці люди, але їх мало. Тому там йде Москва, а потім відразу Казань. І я розумію, що ці, які з Казані, вони не росіяни етнічні. Вибачте. До речі, вони і в Москві можуть бути не росіяни. А мігранти просто. Так, з Казані чи з Душанбе. Яким приємно, що я захищаю, коли б'ють мігрантів і коли там знущаються над людьми з Центральної Азії. Я про це говорю, а жодний російський блогер російськомовний про це взагалі не говорить. А мені це цікаво, тому що це моя професійна тематика. І я вже не кажу про чисто людські моменти. Ну от, так що це теж важливий момент. Момент державних зусиль буде важливий. Запобігти конфліктам. От ви розумієте? От ми зараз говоримо, у нас є конфлікти, коли хтось комусь говорить в транспорті. Припиніть, говоріть російською мовою. А от якщо будуть люди повертатися з фронту? Це буде вже агресія, там не просто будуть розмови. Ні, людина буде російськомовно повертатися з фронту. Російськомовна людина буде повертатися з фронту, вона буде в гражданці, вона 5 років відслужила, і до неї хтось підходить і говорить, розмовляйте, будь ласка, державною мовою. Ты что вообще здесь делал вообще? Или делала вообще ты вообще? Я тут побратимов похоронил. Мне тут плевать на то, что ты тут вообще рассказываешь мне. І навпаки, україномовний військовий підходить до когось і говорить, будь ласка, говоріть українською мовою на нього з агресією. Ми тебе туди не посилали. Уявляєте собі, скільки, яка... Так це ж не просто побутовий конфлікт, це я вам пояснюю платформу в різниці ідентичностей. Якщо б не було цієї різниці ідентичності, не виникало б такої небезпеки. Тому нам потрібна не просто державна програма, я би сказав, подальшої перетворення України на державу, в якій українське є головним. Нам потрібна ще програма якоїсь суспільної солідарності, розуміння одними людьми, що це процес еволюційний, а іншими людьми, що це процес незворотній. І нам потрібно і тій чи іншій групі населення це сказати, що вони це прийняли як факт, іначе вони один одну перестріляють. Люди, які хочуть, щоб Україна була Україною, мають усвідомлювати еволюційність цього процесу. Це не відбудеться відразу, потрібні державні, суспільні зусилля. І ми маємо зробити все, щоб вони розповсюджувалися як намога більшу частину території. Особливо після війни, це ще у нас ще буде шанс перші там роки це робити більш енергійно. А люди, які хочуть говорити російською мовою і вважають, що це частина їхньої ідентичності, якщо хочете, мають зрозуміти, що процес українізації безупинний. І що держава, українська держава, все одно буде українською. Як це? Ви знаєте, що я завжди в таких ситуаціях розповідаю анекдот про Іду Марковну, знаєте, ні? Ну як? Я вам розкажу наприкінці цієї тоді розмови анекдот про Іду Марковну. Це реальна історія. Вона розбулася кілька років тому. І я в якихось спа в Італії плаваю в басейні. Поруч зі мною там якась літня жінка. Я почув, що дзвінок телефону, вийшов з басейну, відповів. І жінка до мене підпливає і говорить: «А, ви з Росії?» Я говорю: «Ні, я з України, я з Києва». А я репатриировалась в Израиль, поехала в Израиль с России. Откуда же? Из Черновиц. Меня зовут Ида Марковна, как вас зовут? Приятно познакомиться. И мы плывем. Це все, значить, плавает бассейн. И я кажу: «А где вы были в России, Ида Марковна?» «О, я была в Тернополе, я была во Львове, я была в Луцке, я всюду была». Я говорю: «А что, вы в России никогда не были?» «Ну я же вам говорю». «А ви...» Скільки їй років? Ну 75, вона не молода людина, може там більше. Ну, плаває. Давно живе в Ізраїлі, добре плаває. Я так довго плавати не можу, але я пливу, тому що я розумію, що мені потрібно якось зрозуміти ситуацію.
И я кажу, вы не знаете, вот вы жили в Черновцах, вы не знаете украинский. Как я не знаю? Я же учила в украинской школе. Я знаю украинский, молодой человек. Я знаю украинский, я знаю румынский. Не все, конечно, в России знают. Но я знаю. А з географією погано. Це сприйняття. Русія. Вы знаете, и я так люблю, вы знаете, я люблю вот всю эту Кобзон, Киркоров, это же все просто. І я тут і кажу, Іда Марковна, а ваша донька, у вас діти є? О, я тут з дочкою. А ваша дочка, она то что, знает русский язык? Маня, вот молодой человек из России. Он спрашивает, знаешь ли ты вообще русский язык? Да, конечно, Маня знает, она любит Кобзона, она любит Киркорова, мы же з Росії. І я їй кажу, а у вашої доньки і дітей, значить, там є онуки, є. І що вони люблять Кобзона і Киркорова? І тут Іда Марковна починає тонути. Це реальна історія? Реально, реально. І вона говорить, якісь ненормальні діти. Не люблять Кобзона, не люблять Киркорова. Слухають якусь естраду на івриті. Що в цьому івриті? Що там слухати? Там нічого немає, це ж не російська культура. І я кажу, ага, Іда Марковна, ви попались, Ізраїль вас победив. В третьому поколінні. Довго ви боролися. Але програш був неминучий. Треба було залишитися в Росії, в Черновцях. Тоді б ваші діти слухали Червону Руту. То онуки. І говорили в українською. Отак буває. Чого? Ви її зараз пожалієте, що бідна Іда Марківна десь сидить в укритті. От. І в басейні. І в басейні вже не може не плавати, це таке. Ну, тобто, але це типовий приклад радянської людини, розумієте? Але якщо сильна держава з сильною культурною політикою, то вона перемагає, якщо не її, то в майбутньому. А якщо держава говорить, немає значення, какая разница, в каком языке вы говорите? Приехали в Израиль, спасибо, пусть для вас поет Иосиф Давыдович Кобзон. Чисто русский человек. Русскую песню, русское поле на стихи Ингов. Все хорошо. Специально для вас написано. Так що, все це. Знаєте, що пісні цих війни за незалежність Ізраїлю, це ж просто пісні радянських композиторів єврейського походження, які були просто не перекладені, до яких були написані єврейські слова. Там дуже багато. Так, тому що це єврейський мелос. І воно, а який? Ну, слухайте, якщо ви єврейський композитор з єврейського містечка, який виховувався на єврейській музиці, то що ви думаєте, що Катюша від цього стане русською народною піснею? Ну, тобто, ви можете так це сприймати, але воно має абсолютно іншу культурну традицію. Так що вони все це переклали. Я не сприймаю, що це воно їхнє. Що воно яке? Їхнє, Катюша. Російське? Да, російське. А яке? Ну, в будь-якому разі, коли я колись був в якомусь ізраїльському барі, вони грали ці пісні, я їх сказав, що я їх чув в дитинстві в Радянському Союзі, то ця молодь ізраїльська наді мною сміялася, що я вигадую все це. Вони просто не вірили, що це може бути так, бо це для них єврейські пісні. Ну, просто дуже старі такі, які дідусі і бабусі співали. І так, це теж до питання того, що ми багато можемо сприйняти як власну ідентичність, що нам її подають як власну ідентичність, навіть в музичній традиції. От і все. Так що чому я цю історію згадав, як я завжди в таких ситуаціях згадую? Тому що це прекрасний приклад того, що державна політика і суспільна солідарність можуть змінювати ідентичність навіть глибоко укорінену на сімейному рівні. Тим більше, що знову-таки, чому це вийшло в випадку онуків Іди Марківни? Тому що вони євреї. І це не складно. Ви, звичайно, арабу, якщо він приїде до Ізраїлю з Радянського Союзу, єврейську ідентичність не повідомите. І це він може мімікрувати. Але він не стане від цього євреєм. Колись один з відомих ізраїльських письменників, арабів за походженням, з ізраїльських арабів, він писав, як він, щоб автобус, який проїжджав там з його селища
до його школи через міжнародний аеропорт Бен-Гуріон, де перевірки не зупиняли, тому що він виглядав як арабський хлопець, він спеціально переодягався. Ну, арабські хлопці не носять шорт. І він брав з собою одяг, і на зупинці, щоб не бачили його рідні, одягав шорти, одягав маєчку з цими, як це називається? Да. От, одягав навушнички, єврейську музику, і в такому одязі він вже єврей. І вже в автобус не зупиняли. Але ж він від того євреєм не ставав, що він шорти одягав. А єврей може стати євреєм, навіть якщо він вихований на радянській культурі. І українець, повірте мені, може бути українцем. Тому що це все в будь-якому разі це його. Перейти з привласненого на своє легше, ніж перейти з свого на привласнене. От і все, що потрібно тут зробити. Ми можемо побудувати політичну націю з українським культурним корінням, якщо будемо правильно до цього ставитися. Дякую.